якщо не помиляюся, Сергій Рибалка. Так, Сергій Рибалка біля м'яча. Удар який! Який гол забиває Рибалка! Бездоганне виконання стандарту. Рибалка відкриває рахунок у сьогоднішньому поєдинку, відзначаючись зі штрафного. Молодий талановитий Рибалка, який вміє забивати зі штрафних. Красивий удар і красивий гол. Цікаво, що Андрій Олійник зрозумів, куди м'яч буде спрямовувати. Кинувся у той кут, але дістати м'яч не зумів. Рахунок навряд чи було б відкрито так швидко. Хоча зараз провал в центрі захисту і 2-0. Я сказав, що потрібно Кремені оготитися, але замість цього команда посипалася. В захисті вникає ще одна шпарина. Дивимося, ось вона, передача в розріз. Провал на рівному місці. Не влучив у м'ячу Віталій Момот. Подача до штрафного майданчика. Помилка, непорозуміння, порожні ворота. Дуду. В центральну зону на Корея віддає передачу. Прорив Карлоса Корея. І удар завдає сам Корея. Ліворуч діє 99-й Дуду. Праворуч 14-й Сергій Рибалка. Під нападником 10-й Артем Мілевський. На вістрі атаки 26-й номер Фанендоаді, який віддає передачу на Мілевського. Той далі прокидає. І Дуду забиває третій м'яч у ворота Кременя. Дуже чітко зараз розіграли м'яч футболісти Динамо. І збільшують рахунок на користь своєї команди. А себе не став бити по воротах. В принципі, закривали йому простір кілька суперників. Віддав передачу він точно на бразильця Дуду, якого не закривав чомусь Віталій Собко, який був поблизу. І Дуду потужним ударом із близької відстані. Чорномор. Собко простріл. І знову захисник перший на м'ячі. Але удар, який гол забиває Кремінь! 3-1. Один м'яч вдається відіграти. Ну, хоча б гол престижу вдається забити команді з Полтавської області. Ну і доволі ефектне взяття воріт. Два сьогодні ми побачили яскраві голи. Гол Сергія Рибалки і ось цей гол від Віталія Сумцо. Аруна. Одного суперника проходить, звільнює позицію для удару і завдає удар по воротах. Напевно, що Ескобар дриблінгує. Ескобар залишається з м'ячем, б'є вищий воріт. А решті дебютантів можемо побажати світлого майбутнього. Буяльський. Удар по воротах завдає, вищий воріт. Перший удар по воротах. Небезпечний зараз вихід може бути. Удар по воротах і м'яч сітці. 2-3 рахунок стає. Кремінь неочікувано відіграє ще один м'яч. Ну і ось така радість, ось таке свято для футболістів і тренерів місцевої команди. Чесно кажучи, здається, що все ж таки динамівці самі винні, що вже двічі пропускають. Вони тим, що почали дозволяти грати супернику. А передача, як ви бачите, пішла від Карлоса Корея. Назад передача, по-моєму, пішла саме від Корея. Гармаш не зумів стати лібером, не зумів підчистити. Просто не встиг до футболіста, який завдав удар по воротах. Ну і Вовченко пробив.